Дізнайся мені, звідки в тебе ці чари? Да, дівчата, починаємо день. І я вам хочу сказати, що завтра вже п'ятниця, а там недалечко уже і вихідні. Що значить у нас? Віка трошечки собі відпочила. Починаємо день із нормальним настроєм, понімаєте? А не з настроєм какашка, він нікому, коротше, не треба. Сьогодні по плану у мене прибирання. Треба, коротше, прибрати в хаті. Трошечки потім поїхати, треба ще докупити Даші світера, тому що вчора було велике прання, зранку встала, і таке враження, що у дитини взагалі один, коротше. Дівчат, ніколи не робіть прибирання у будній день, тому що можна, коротше, гарно так хірянутися, блін, об двері. А потім розплакатися, коротше, пожаліться, ну це якийсь капець, блін. Все, зараз оце протираю тут у кімнатах і ну його в баню. Боже, так боляче прям, аж само себе шкода, знаєте, стало. А хто пожаліє, як не я? Ой, зранку вже поплакали, все нормально, знаєте, весь негатив уже вийшов. Да не буде він на голові в те кліть, ну ти ж. Давай. Підожди, я отак присотак приблизно. Ну да. Офігеть, не пише. А ну поверни. Одірвали ці вуха, це вообще. Хендмейд. Так, повертайся до батька. Отак рівненько. А ну давай. Підожди, отак рівно вуха ці? Більш-менш, так. Да. Нормально піде. Сварили товке м'яско. Там це? Вони хочуть нічого кушати, хоч трішки може м'яса поїсти, та Шулька його годує ці дні, не відходи від нього. Ну нам вже значно краще, слава Богу. Очок. Ой, каже, м'ясо смачне. Кажу. Прибирання закінчилося, дівчата марафет навели, Артемка їде по справам, а я зустрінуся із Лесею десь, хочу вона чи свекрухи подарунок купити, в них там річниця, весілля чи що, ну коротше, лишній повод, знаєте, пошлятися по магазинам, поточити ляси. Артемка тут серйозно вирішив ще дома очистити територію. У них мусорку ж. Здати метал. От так. Буде бабло. Так, що, дівчаточка, у чому там зараз, бо будете ж питати. Залізо 4,50, мідь 290, латунь, ще й папір. Нічого собі. Ой, аж з рук чуть телефон. Макулатура, хотіла сказати, літна бумага. Макулатура. 30 гривень. Неплохо. Тарахкотить на весь район. Опч! Нічого собі. Колись я покатаюсь на тракторі, да? Учора розхірячила палець. Розхірячила вчора, а почало боліти сьогодні. Серйозно. Так. Не знаю, куди ми, дівчата, підемо зараз. Зараз десь як заведе мене, як поведе, понімаєте? Ой, Артемка вже йде. Чи що? Щось не йде. На це. Десь походимо, погуляємо. Що там? Нічого собі! А ну давай да. Ділись. Ой, і все мені? Ну так. Да. Ух ти мой, 103 гривні. А що ти ведь здавав, Тьом? Та там якісь куски цього. Куски? Треба було ціленьке здавати.
Дівчата, показую вам ідеальне просто поєднання. Це тональна основа від Богенія і ось такий консилер. Дівчат, якщо у вас, знаєте, якісь там синячки або ще щось є на обличчі, ви не дуже не виспалися і потрібно гарно виглядати, оцей консилер перекриває абсолютно все. Дуже гарна оця тональна основа, прям дуже, дівчат, вона класно зволожує. Іде ще й з SPF 20. І найголовніше, що вона гарно лягає на обличчя. Реально немає абсолютно ніякого ефекту маски. Це, ну, просто ідеалочка, я вам серйозно кажу. Два оці засоби зроблять ваше обличчя зранку свіженьким і гарненьким. Дівчат, я спеціально сфокусувала, тому що блиск неймовірно класний, дуже легко лягає. І знаєте, такий природній ефект. Ось так він, дівчатка, виглядає. Це також блиск від Богенія. Плюс тут я вже дуже давно брала, дівчат, ось ці собі тіні для вій і повік. Вони йдуть уже отут, дівчатка, ось тако, бачите, із пензликом. Взагалі, тут дуже гарна косметика. Я з ними просто дуже давно і задоволена на всі 100, тому що, дівчат, хороша, якісна косметика не завжди, от повірте мені, буде коштувати, Бог знає, які гроші. Реально можна купити за гарною ціною. Ух, і мені подобається. Ще в асортименті, дівчатка, в них є отакі дуже класні патчі. Я їх завжди зберігаю у холодильнику, і вони дають дуже класний охолоджуючий ефект. Дівчат, протягом 2 днів абсолютно на весь асортимент в цьому магазинчику буде діяти знижка мінус 10%. Вони мають просто безліч, більше 7 тисяч реально задоволених клієнтів, тому що і багато моїх підписників вже тут купували. До речі, я залишу посилання на їхній телеграм-канал, дівчата. Там 2 дні, я вам пропишу, да? Щоб не згубити, знижки майже до 70%. Я вам дуже, дівчаточка, їх рекомендую, тому що тут якісна і хороша косметика.